Миколаєві знайшли підозрюваного у вбивстві родини. Правоохоронці вже заарештували жінку. Її обвинувачують у вбивстві трьох родичів і важкому травмуванні 8-річної дитини. Нагадаю, 10 серпня у селищі Полігон поблизу Миколаєва у власному будинку знайшли тіла родини Сімакових – батька, матері та 28-річної доньки, вбитих кухонними ножами. Їхню 47-річну родичку та 8-річного онука у важкому стані госпіталізували. А через 10 днів правоохоронці з'ясували, що саме жінка, яка вижила, є вбивцею. Вона розповіла слідчим, що переїхала до родичів, бо заборгувала банкам 18 тисяч гривень. І спочатку начебто хотіла зарізати лише себе, але потім подумала, що банківські борги повісять на родичів, тому вбила і їх.